Дві нові мобільні зупинки укриття 31 жовтня встановили біля автовокзалу. Люди, які живуть поруч та пересуваються містом, говорять, вони необхідні, тому у випадку повітряної тривоги будуть ховатися. Місто можна користуватися. Я вважаю, що можна такі установки. Обов'язково, тим більше тут автовокзал, людей багато. Так що можна. Ну, якщо буде потребність, звісно. Ну, думаю, звісно. Тут якесь предохранення від обстрілу. Від волонтерів місто отримало 3 бетонні зупинки, розповідає міський голова Олександр Сінкевич. Одне мобільне укриття від одеситів розмістили в Корабельному районі. Дві нові – від ДТЕК поруч із автовокзалом. На сьогоднішній день ми отримали, місто Миколаїв отримало 3 зупиночні, такі не зупиночні, укриття біля зупиночних комплексів від благодійників, один від одеситів і ще 2 на замовлення обласної державної адміністрації виготовила компанія ДТЕК і передала їх місту. Ще одна зупинка укриття від міської ради розміщена на площі Перемоги. На сьогоднішній день виконкомом Миколаївської міської ради прийнято рішення про встановлення 34 укриттів біля зупиночних комплексів, які обслуговує підприємство КП «Миколаїв Електротранс». На сьогоднішній день виконано вже встановлення одного такого укриття на площі Перемоги, там, де був перший приліт на зупинку. Воно таке, скажімо так, дуже міцне. Там товщина стін 40 сантиметрів. Ну і, власне, воно таке є більшим, ніж ті, які сьогодні ми також отримали за благодійну допомогу. В цій локації укриття необхідне для того, аби ховатися від касетних снарядів, розповідають люди. Я думаю, що якщо касетні ці снаряди, то воно, да, дійсно треба, тому що тут 2 рази попадало на площі Победи і багато людей пострадало. Вот. А якщо ракета, то спасе ли воно? Всередині бетонних конструкцій є лавочки, на яких можуть розміститися до 15 людей. Загалом в місті вже встановлено 4 мобільні зупинки укриття. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.